Погода в Україні на суботу – дощовий день. В суботу, 18 листопада, в більшості областей України очікуються опади. Температура становитиме від 2 до 13. Про це повідомляє гідрометцентр. На заході України температура від 3 до 8. На сході від 2 до 8. У північних областях від 3 до 6. У центрі від 4 до 7. У південних областях від 7 до 13. У Києві від 4 до 6. За матеріалами сайту news.gr.com.